Слава Ісусу Христу! Цю неділю, яка безпосередньо готує нас до величного праздника Христового Різдва, як кожного року ми чуємо цей довгий уривок цього першого розділу Євангелії від Матея. І здається, на перший погляд можемо сказати, він майже нічого нам не говорить, майже нічого не розповідає нам про нас самих, він, напевно, до нас не відноситься. Ця велика кількість імен. Ми ж стільки разів ми чуємо, пригадаємо, наприклад, наш досвід бути на літургії посеред тижня, коли священник читає довгу кількість імен з карточок, або за здоров'я, як ми кажемо, або за упокій наших померлих. Стільки імен, дуже часто, а ще коли повторюється Іван, Іван, Марія, Марія, Марія. Тобто, коли повторюється стільки імен, ми навіть не звертаємо увагу. Але за кожним іменем є історія. За кожним іменем живріє надія. За кожним іменем є також страхи, помилки, гріхи. Є також великі бажання. В Святому Письмі, коли відкриваємо і читаємо Старий Завіт, так дуже часто є представлені родоводи. Так дуже часто переказуються імена. Аби ті, які є сучасниками цього тексту, могли також пам'ятати, від кого вони перейняли віру як естафету. За що, тобто за який дар стаються відповідальні? Який дар не мають змарнувати? Тому сьогодні, в цей час передсвяття Різдва Христового, ми також слухаємо історію, слухаємо імена усіх, хто вписується в цей великий почет людей, які очікують на Спасителя, очікують на спасіння, очікують на Бога. Ми його отримали, це спасіння. Кожен з нас в день нашого хрещення отримав запалену свічку, як знак того, що Христос за мене помер, Христос мене спас, Христос своєю присутністю освітив моє життя, війшов в моє життя. І в той самий день нашого хрещення ми сталися відповідальні за дар цього світла. Це правда, ми отримали світло особисто. Але це світло, як естафета, передається також історією нашого роду, історією нашої церкви, історією усього християнства. Тому сьогодні, слухаючи ці імена зі Старого Завіту, можемо також з гордістю переглянути і власну особисту історію цього Христового світла, яке ми так з гордістю несемо кожного дня. Але також, усвідомлюючи усю нашу слабкість, з покорою просимо Господа про милосердя. Сьогоднішнє Євангеліє і сьогоднішнє читання з Листу до Євреїв супроводжуване є одним словом – віра. Люди, про яких ми читаємо, це люди, які прийняли віру і переказували її своїм дітям. Люди, які ставали праведними, тому що увірували. А що означає в Святому Письмі «вірувати»? Що означає віра, коли ми говоримо про віру? Що маємо на увазі? Сьогодні, коли кажемо вірувати, дуже часто кажемо, він не є віруючий, бо не ходить до церкви. Або він не віруючий, бо він не молиться. Що означає в Святому Письмі бути людиною віруючою? Віра Святого Письма є надією. Вірити означає надіятися. Благословення, яким Бог благословляє свій народ і кожного, кого кличе,
це не є благословення матеріальне, це і духовні слова, але які вимагають з нашого серця надії. Тобто цього очікування, виглядати, коли те, що Бог мені бажає, сповниться. Один римський письменник, байкар Трилюса, одного разу написав таку дуже цікаву історію. Розповідає, немовби про себе. Каже, одного разу я загубився в лісі. Почало швидко робитись темно. Я вже дороги не міг знайти. Думав, що тут таки пропаду. Але бачу, іде одна стара жінка, не досить така старша, підходить до мене і каже, якщо дороги ти не знаєш, я тобі її вкажу. Я подивився ще раз на неї і подумав, стара жінка, хоче мені вказувати дорогу, напевно заблудимося разом. А вона каже, ходи за мною, але не знаю, чи ти зможеш так швидко йти, як я йду. Я ще раз недовірою на неї поглянув. Стара жінка, а може швидко йти? Вона взяла за мою руку і потягнула мене за собою. Це була віра. Якщо говоримо про поезію і розповідаємо про віру, говоримо про крила, так в поезії, так це здається так дуже легко. Віра дає крила. Великий письменник Джеймс Меттью Баррі в Пітері Пенні писав, що птахи можуть літати, а мені, тому що на відміну від нас, вони мають крила, а мати крила означає вміти літати. Ми про віру пишемо такі гарні крилаті вислови, такі метафори. Але якщо приглянемося до конкретних історій людей, про яких сьогодні говорить Святе Писання, ми бачимо, що якби їхня віра не мала надії, вони б не змогли йти кожного разу вперед. Погляньмо сьогодні навіть на святого Йосифа, про якого говорить сьогоднішнє Євангеліє, бо ним завершується сьогоднішній уривок євангельського читання. Він є праведним, але запитання, яке сьогодні хочемо собі поставити, а який тип є його праведності? Праведний, бо виконує всі правила так, як фарисеї досконало виконували правила, були бездоганні. І тому вважали, що Бог їм є винний. Вони виконують усе, а отже, тепер, в свою чергу, Бог має виконати також, має їх благословити. Праведністю книжників, які добре знали Писання, який є тип праведності? Бо якщо б Йосип був, власне, праведний, згідно правил, тобто цих рамок, які були описані, життя Марії, життя Ісуса було б у загрозі. Але праведність, про яку чуємо у Святому Писанні сьогодні, це є праведність слухати Бога, слухати Його Слово. Власне, творчість віри, бо життя стає знаком. Життя кожного з нас є знаком нашої віри. Як віруємо? І ця творчість залежить від того, як слухаємо Бога. Як Його слухаю? Як з Ним крокую кожного дня? Чи запитую, Господи, що означає ця чи інша річ, яка стається в моєму житті? Що хочеш мені через неї сказати? Чого хочеш мене через неї навчити? Саме такою є віра. Віра – це є запитання. Віра – це не є вирішення проблеми, але це є запитання до Бога. Господи, що хочеш мені сказати? Йосип є праведний, тому що в своїй вірі саме так живе з Богом. Не живе, виконуючи приписи, але живе, слухаючи Бога, і тому виконує приписи. Живе, ми ще можемо сказати, по-божому, тобто правильно, але живе також з Богом, тому що Його слухає. Сьогодні, в сьогоднішньому Євангелії, святий Йосиф Обручник стає для нас прикладом,
як маємо підійти цього року, приблизитися до вертепу, до Вифлеєму, до місця, де для нас, для кожного з нас народжується Христос і стає даром. Кожен з нас отримав від Бога дар, і цим даром є Його Син. Тому сьогодні вартує собі скласти побажання вміти прийняти цей дар, тобто отримавши це благословення, жити після благословення. Ми цього так часто вчимося. Вчимося в кожній нашій сповіді. Отримуємо відпущення усіх наших гріхів і вчимося після кожної сповіді жити не так само. Не, ну, якось цю частину мого життя я вже впорядкував. Але жити по-новому, як люди, яким є відпущений гріх, яким не зараховане більше жодне беззаконня, як люди, які стають вільними. Власне, в кожній сповіді скидаємо з нас кайдани старої людини, немочі, слабкості, нашого неуповання на Бога, наших помилок і також нашого гріха нелюбові, недовіри до Бога. Для того, щоб навчитися жити як нові люди, ті, які уповають, довіряють Богові, або так, як ми співали сьогодні в літургії, благословляють Його і прославляють піснями свого життя. Тому сьогоднішня неділя для нас – це є запрошення, щоб ми ще раз приглянулися в нашому житті, що ми робимо із світлом, яке отримали в день нашого хрещення, світлом нашої віри. Бо можна дуже часто, будучи неуважними, бачачи темряву того, тієї чи іншої особи, або ведучи боротьбу з темрявою чи зі злом, який є довкола нас, не збагнути, як згасла наша свічка. І тому сьогоднішня неділя ще раз є запрошенням до нас розпалити світло нашої віри, тобто нашої надії, уповання на Бога. І сказати: Господи, так, як Тебе чекали праведники Старого Завіту, так, як Тебе зустріли Марія, Йосиф, троє царів, пастушки, так, як Тебе зустріли Твої сучасники, так, як почули Твоє слово апостоли, як відповіли на Твоє покликання християни всіх віків до нашого часу, так само, Господи, навчи мене очікувати і приймати Тебе. Слухати Твоє слово так, як слухав святий Йосиф, щоб і наше життя було творчим, щоб інші, приглядаючись, бачачи наше життя, казали: він вірує, його життя є знаком його віри, символом його віри. Щоб ми, так як Йосиф, вміли і жили правильно, по-божому, але також з Богом. І щоб з цього життя з Богом, з життя у Христі, народжувалося свідчення нашої віри. Нехай Пречиста Діва Марія і святий Йосиф Обручник в ці дні, власне, приготування і очікування на Різдво Христове будуть нашими небесними заступниками і молільниками, щоб ми також відновили нашу віру і по-новому зустріли свято Христового Різдва, по-новому вдивилися в дитя Ісуса і прийняли Його до нашого життя, освітлили наше життя Його присутністю. Слава Ісусу Христу!